Окупанти залишили Нарімана Джеляла під вартою до 3 листопада. Окупаційний Верховний суд Криму у закритому режимі розглянув апеляцію захисту першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла. Окупаційний суддя цинічно скоротив термін арешту на 1 день. Відомо, що Нарімана Джеляла тримають у спецблоці, спеціальному відділі СІЗО, де максимально обмежена взаємодія не лише із зовнішнім світом, а й з іншими ув'язненими. Ми бачимо, що суд проводит в закрытом режиме. К самому суду подгоняют автозаки и Росгвардию, чтобы не дать людям собраться и выразить свою поддержку Нариману Джелялову. Это в миниатюре то, что делает российская власть с крымско-татарским народом. Пытается заставить молчать, задушить, запугать дубинками и многолетними сроками. Позаяк засідання було закритим, адвокат Микола Полозов не має права оприлюднити аудіозапис виступу Нарімана Джеляла. Але бранець передав свої нотатки, за якими він готувався до засідання. У записах Наріман стверджує, що вважає кримінальне переслідування політичним через його підтримку територіальної цілісності України, заяви про порушення прав людини в Криму, а також становище кримсько-татарського народу на півострові. Російські власті крайне не желають того, щоб суд по делу Наримана проходил прозрачно, и ни у кого не возникало никаких ощущений, что здесь пытаются что-то скрыть, пытаются кого-то спрятать и так далее. На самом деле, конечно же, мы понимаем, российские власти очень не хотят, чтобы слова Наримана услышал кто-то еще. Что касается самого заседания, то поскольку оно было в закрытом режиме, подробностей мы сообщать не можем. Мне неоднократно приходилось быть свидетелем различных политически мотивированных судебных процессов, поэтому я не питаю иллюзий касательно сегодняшнего решения. Я должен заявить, что совершенно не верю в российское правосудие, когда дело касается политического преследования, как в моем случае. Однако это не останавливает меня в деле борьбы за права человека, свободу и справедливость. Окупаційні силовики затримали Нарімана Джеляла 4 вересня та безпідставно звинуватили його у підбурюванні до вчинення диверсії на газопроводі у селі Перевальне Сімферопольського району. Потім змінили обвинувачення на жорсткіше. Зараз окупаційні силовики закидають йому безпосередню участь у диверсії та зберігання боєприпасів. У Меджлісі цю сфабриковану справу називають помстою окупантів за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня. Там впевнені, що таким чином Росія планує визнати представницький орган терористичною організацією та розпочати ще масштабніші репресії проти кримських татар. Окупанти затримали громадську активістку Лейлу Яшлавську. Вона серед інших прийшла під стіни окупаційного Верховного суду Криму, де розглядала апеляцію на арешт першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла. Лейлу Яшлавську оточили кілька силовиків. Один фільмував жінку, поки інший вимагав від неї показати документи. Аргументував тим, що вона ніби може перебувати у розшуку. Зараз визиваю адвоката, якщо ви не будете без адвоката, це ваше право. Ну, вернее, не право, це ваше. Смотрите, вы сейчас не подчиняетесь законному требованию сотрудника полиции. Оно незаконно. Законно, это Вы это сможете потом обжаловать, законно оно или незаконно. В супроводі кількох силовиків Лейлу Яшлавську таки повели подалі від стін окупаційного суду та посадили до службової автівки. Она отказалась предъявлять документы в связи с тем, что полиция не предъявила оснований для проверки документов. Перед службовим уазиком, куди й посадили Лейлу Яшлавську, зібралися люди. Вони вимагали від силовиків пояснень, за що забирають жінку та куди її відвезуть. Натомість окупаційні поліціянти стали зганяти літніх жінок геть зі шляху, посилаючись на нібито порушення правил дорожнього руху. Данных привлекайте к ответственности. А за какие? Не, бабушек, зачем дергать? Бабушек, зачем вы дергаете? Это Мужчина. ваши внуки уже. Мужчина. Вы нарушаете правила дорожного движения. Все, мы вас предупредили. Еще раз будет выход на проезжую часть. Будете проезжать. А какое правило нарушили? Правила Можете дорожного прокомментировать? движения. Нахождение на проезжей части. Этого кристально чистого, честного человека вы ночью, вы хоть немножко думаете, ночью зашли в дом, 4 детей у него, старики.
И вы его судите за что? Это стыд какой-то. Свідки кажуть, що силовики виганяли людей якнайдалі від стін окупаційного суду. На питання присутніх, чи мають вони на це право, силовики погрожували забрати до відділку, нібито для встановлення особи. До людей вибірково підходив окупаційний поліціянт і вимагав показати документи. Щоправда, і свої показував. Це старший лейтенант Сергій Мінаєв. Саме він затримував Лейлу Яшлавську. Лейлу Яшлавську відвезли до окупаційного київського райвідділку поліції, де протримали більше 5 годин. Там за жінку написали пояснення і дали на підпис. До тексту Яшлавська дописала, що до неї не допустили адвоката та не пояснили її процесуальний статус. В какой-то момент подошел человек в форме полицейского и начал избирательно у крымских татар требовать паспорта. При этом проходили люди других национальностей, не было. Я думаю, что это его личная неприязнь к крымским татарам, наверное, как-то проявилась. Просто так ему представлялись люди, но он требовал, чтобы именно предъявили документ, паспорт. Он держал паспорт в руках и сказал, что паспорт у меня есть, потому что я ехала на суд, и мне нужен был паспорт. Но я его предъявлю тогда, когда мне скажут основания. То есть, не должны у любого человека, идущего по улице, выхватывать его и требовать у него паспорт, если нет оснований. Не согласившись с моими доводами, он вызвал ППСников, по-моему, меня загрузили в машину, привезли вот сюда. Вочевидь, так силовики виконують вказівку окупаційного керманича Криму Сергія Аксьонова. Той, коментуючи незаконне затримання Нарімана Джеляла та братів Азіза та Асана Ахтемових, пригрозив усім, хто вийде на підтримку бранців, назвавши їх поплічниками терористів. Адвокат Еміль Курпідінов переконаний, що такими акціями намагаються залякати людей. Стало відомо ім'я українського воїна, полеглого напередодні під артобстрілом окупантів на Донеччині. Це 39-річний старший сержант Олексій Стрижак з Дніпровщини. На захист України він став 6 років тому. Ще один боєць дістав вогнепальне поранення, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Він під наглядом медиків, стан бійця середньої тяжкості. Окупанти били зі ствольної артилерії та важких мінометів у бік Кам'янки. Врешті гарячих точок від Кримського на Луганщині до Приазов'я окупанти застосували гранатомети, кулемети та іншу зброю. Натомість дістали відповідь вогнем від українських захисників. А в перший день жовтня ворог вже тричі порушив тишу. Біля населених пунктів Новоолександрівка та Авдіївка ворожі збройні формування здійснили прицільні обстріли позицій наших захисників із мінометів калібру 120 мм. Крім того, на Донеччині зафіксовано застосування ворожого безпілотного апарату, за допомогою якого ворог скинув гранатометні постріли поблизу Первомайського. На обстріли противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи зброю заборонених калібрів, чим змусили його припинити вогневу активність. Перелазив до Збройних сил України через очерет. Служба безпеки України опублікувала відео допиту бойовика, який втік від терористів. 23-річний найманець служив у окупантів з 2016 року, щойно досяг повноліття. До лав загарбника його привів власний батько. Йому обіцяли великі гроші та зброю, натомість він зізнався, що зазнавав знущань та принижень від російських командирів. Не витримавши, найманець добровільно подався на вільну територію України, незважаючи на міні-загородження та ймовірність бути розстріляним бойовиками у спину. Його схопили бійці 24-ї бригади імені короля Данила, що були на бойовому чергуванні. Службі безпеці України відомо, що бойовик брав участь у збройному опорі підрозділам сил АТО та ООС, але той на допиті заявив, що служив у мотострілковій бригаді так званої ЛНР та займався ремонтом, переганяв техніку з позицій на полігон та ремонтував її. С 16 года какие задачи выполняли? Техника, перевод техники, перевод с позиции на полигон. Все. Ремонт техники в основном, потому что механиков водителям не хватает. Делали технику в основном. Какую технику ремонтировал? МТЛБ, БТР. В котором часу ты увидел с позиции? Так было, уже темнело, наверное, 7, может, с копейкой. Сколько времени ты шел? Честно, даже не знаю, больше часа. Пока мышам, пока пролез. Не боялся на мины какие-то попасть? Страшно.
12 тисяч нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19 за добу зафіксовано в Україні. 2600 людей госпіталізовано, 172 людини померло. Найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована в Харківській, Львівській, Запорізькій, Донецькій та Дніпропетровській областях. Зростає кількість хворих на коронавірус в окупованому Криму. За добу вже 569 нових випадків. 12 людей померли. Напередодні окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов продовжив деякі карантинні обмеження. Не працюватимуть нічні клуби, дискотеки, хостели та кальянні. Також не водитимуть екскурсії для груп більше 10 людей. Всього за весь період пандемії в окупованому Криму окупанти повідомили про майже 80 тисяч випадків COVID-19. Не змогли подолати хворобу і пішли з життя 2594 людини. 1 жовтня відзначають День проти примусового вилучення органів. До цієї дати 5 правозахисних організацій випустили спільну декларацію з закликом припинити подібну практику у Китаї. Перед прийняттям документа десятки політиків та експертів з 19 країн обговорили проблему на онлайн-саміті. Незалежні розслідування показали, що китайська влада десятиліттями вилучала органи у в'язнів совісті проти їх згоди. Однак про цю проблему мало хто говорить публічно. Коли я глибше вивчив проблему, то був просто шокований. Вирізання органів – це жахлива практика. Це навіть складно собі уявити. Людину вбивають, і її тіло розглядають як шматок м'яса. Страшно. Китай вважають одним з головних напрямків так званого трансплантаційного туризму. Він привертає людей рекордно коротким терміном очікування органу. За словами очевидців, чекати орган можна всього кілька тижнів. На Заході ж це зазвичай роки в черзі. Пекін заявляє, що органи надходять від донорів-волонтерів. До зовсім іншого висновку прийшли на Міжнародному трибуналі по Китаю, який відбувся в Лондоні у 2019 році. Він постановив, що насильницьке вилучення органів відбувається по всьому Китаю і в великих масштабах, і що керує цим комуністична влада країни. На думку експертів, головне джерело органів – прихильники Фалунгун. Китайська влада репресує цю мирну практику медитації більше 20 років. Там практикуючи Фалунгун складають найбільшу групу в'язнів совісті в світі. Французький сенатор Андре Гатолен сказав, що через погрози Пекіна або підкуп деякі політики вважають, що ліпше про проблему мовчати. Якщо хтось порушує питання вирізання органів у Китаї, то відразу наражається на великий ризик, що його оголосять ворогом Компартії або ворогом Китаю. Також виникає ризик політичної або економічної відплати з боку Пекіна. Це можна назвати дипломатією замовчування. А представниця Південної Кореї каже, що ООН буде складно вирішити проблему, оскільки Китай посідає в Раді безпеки. Вона рекомендує країнам вводити персональні санкції щодо чиновників, залучених в вилученні органів. Може пройти ще 20 років, поки ООН застосує ефективні заходи. США, ЄС, Ізраїль, Канада і Австралія вже прийняли закони, які посилюють покарання за насильницьке вилучення органів. Деякі країни також ввели обмеження на трансплантаційний туризм. М'які промені сонця нагадують про завершення літніх турбот. Але в цьому громадському саду, що в передмісті Глазго, пожвавлення. Діти і підлітки збирають урожай і милуються своїми рослинами. Учора ми викупували дайкон. Він ось такий. Гюберт, як і багато інших, захопився садівництвом під час ізоляції. Я пробував, вкладав у це серце, і все вдалося. Завдяки цьому заняттю почуваюся чудово. Діти під наглядом дорослих вирощують салат, капусту та квіти. Вони і вчаться, і дістають естетичну насолоду. Діти думають, що овочі з'являються в магазині. Їм не втямки, що вони ростуть у землі. Тому я люблю їм усе роз'яснювати. Цей громадський сад розташований в Естергаусі, що за 10 кілометрів від Глазго. Містечко довгі роки вважали одним із найбідніших і проблемних у Шотландії. Тут зростала злочинність і наркоманія. Упродовж кількох десятиліть ситуація виправляється, життя стає спокійнішим. Садівництво теж сприятливо впливає на людей. Це як терапія. Можна проводити час із дітьми. Це добре й для мого сина. У нього аутизм.
Ідею громадських садів підтримує Королівське садівниче товариство Великої Британії. Воно має намір просувати такі проекти у всій країні. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримськотатарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримськотатарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.